процедура проходила дуже, дуже довго. Почалася вона з того, що до мене звернулися представники, скажімо, львівського бізнесу, не тільки львівського бізнесу, вони займаються бізнесом по Європі. Це вихідці з України, але вони мають краще громадянство, попросили допомогти придбати ними бачення соціальний проект. Це я десь був задіяний з самого початку в комунікаціях між старим президентом, між новою командою. Довго домовлялися, але факт лишається фактом, що ними на сьогоднішній день належить групи українських бізнесменів, які працюють за границею. На сьогоднішній день десь вони мали бажання тут сьогодні бути особисто тут і десь вам розказати про себе більше, але послалися, що не приїхали. Думаю, що вони десь скоро появляться тут і розкажуть про себе більше, дадуть інтерв'ю. А на сьогоднішній день я так як допомагав їм придбати цю ниву, попросили мене десь якийсь період, цей проміжний період, скажімо, покерувати командою чи бути президентом. На який час ми ще не домовилися, але цей початок, так як я маю досвід маленький в цій футбольній сфері, попросили мене поки покерувати. Ось така ситуація. Почали ми тут збір, поки ніби жалоб немає від тренера, від гравців. Фінансування йде, працюємо по програмі. Що більше, давайте все розкажемо. Давайте зараз дамо слово Богдану Миколаївичу Самардуку. Він розкаже, от, як команда зібралася, як починає готуватись. От тоді вже перейдемо до запитань. Будь ласка, Богдан Миколаївич. За останні півтора року Лева перший раз зібралася, скажімо, майже вчасно. Приїхали в Тернопіль, поселились. Можна сказати, в досить комфортних умовах, харчування, яке досить важливе для футболістів, я би сказав, на рівні майже між першою і прем'єр-лігою, тому що дуже вкусно готують і хлопці всі задоволені. Я також бачив багато команд, можу тільки подякувати кухні, яка свою роботу робить дуже-дуже добре. Перші тижні ми працювали над фізичними кондиціями, я був в Києві на ліцензуванні. Але був в курсі всіх справ. Після приїзду в Київ я просто об'явив всім футболістам, починаються для них екзамени. Тому що дуже багато бажаючих. Я чув півроку, місцеві мають грати. Я не проти, всі місцеві приїхали, всі, хто дзвонили, я всім дав можливість. Але була скромна гра, я скажу, у Львові, де команда першості області обіграла нас 2-0. Я там на результат зараз взагалі не звертаю уваги. Я показав футболістам, що вони говорили там десь за стаканом чаю, які вони хороші футболісти, а ми тут поганих тримаємо. Тому без шансів не програли. Це команда першості області, я вже не кажу про другу лігу чи хорошу команду першої. Тому я всім подякував, вони можуть і грати там за Бережанами. З радістю поїдемо подивимося на них, але різниця між Бережанами і Нивою дуже-дуже велика. Тому я експерименти після виник закінчив, тому що футболісти, на яких я надіюсь, і вони не допоможуть, вони бігають з другої програми, а не грають. А я готую футболістів на першій області. Тому ми, я вирішив це закінчити експеримент. І сьогодні ми грали, я не кажу там, що це дуже слаба команда, досить відомі футболісти там грають, але більше мені подобалось бажання і малюнок ігри, ну і рахунок 4-0 сам за себе говорить, тому я вже не буду переглядати, ну хіба що буде якийсь вундеркінд, я з радістю, тому що я тільки за, щоб був хороший футболіст, який буде сильніше наших. Тому ми зараз сьогодні грали, завтра їдемо в Моршин, там досить хороша команда, далі переглядаємо, і я вже список футболістів, які йдуть в Мокачево. Далі збір, хоча селекція не закінчується зараз, одні будуть приїжджати, другі їхати назад додому, тому що так, просто, щоб ми їх кормили, вони були в Мукачеві в санаторно-курортному варіанті, не пройде. Хто хоче грати, я можливість даю. Не треба ще вміти, тому в першу чергу мене дуже інтересує людські якості, плюс величезне бажання грати, а я навіть не сумніваюся, що ті біди і це все, що про нього перед тим було,
закінчиться, і команда першої ліги повинна бути на пристойному рівні і одіта, і накормлена, і преміована, тому що перша ліга – це перша ліга. Я з Києва приїхав, там розказують досить хороші речі, в футболі нічого просто так не буває, і, як кажуть русське слово, мілочей теж в футболі не буває. Тобто повинні бути всі структури, які працюють на футбольну команду, це міні-завод, я би так сказав. Якщо в міні-заводі якісь збої замдиректора чи сторож не виконують роботу, цей завод працювати не буде. Тому я думаю, що у нас кардинально все поміняється і тільки в кращу сторону. Тому з радістю і футболісти працюють, ну і мені так само комфортно працювати зараз. Давайте ж Андрія Домця запитаємо капітана команди. І скажи, чи задоволені гравці тими умовами, які наразі запропоновані клубу? Так, я думаю, що задоволений. Я говорю, я вже тут півтора року в цій команді і дійсно перший навчально-тренувальний збор я проходжу за півтора року. І, в принципі, нам зробили всі умови досить комфортні для тренувань, для підготовки, для харчування, для відпочинку. Все просто супер. Є. Фінанси є, але виникає бюджет клубу виникає, наприклад. Виникло питання зараз, в формі немає нічого, 10 тисяч доларів додатково, щоб забезпечити команду. Виникає друге питання. Він формується поки більше. Ну, якщо люди взяли команду, я думаю, що люди з такого калібру, я думаю, що бюджет буде нормальний. Але гроші тут зразу можу розмову на відповідь не будуть кидати. Задача тисячами. Ну, середній лігівський бюджет. В цифрах це скільки? От ви бачите, що достойні підтримки? Я не буду називати цифри. Ми не можемо цифри називати. Ми сьогодні з вами в понеділок цей. Минулого тижня ми говорили про один бюджет. Сьогодні буде бюджет. Долар чи брік. Розумієте, це бюджет такий. Пан Володимир, зорієнтуйте нас так от. Ви кажете, солідні люди, бізнесмени, ну хоч мільйонери, мільярдери, може Абрамович приймає, ну хоч так, чим ви не володієте, ну хоч так. Розказувати про людей, ми так вони самі про себе скажуть. Вони найближчим часом скажуть про себе. Просто десь ми сьогодні мали під'їхати, але десь там в Європі заблудилися. Приїду, то розкажу, про що я розказую сьогодні. А може такий доступ, хоч одне прізвище з бізнесменів? Ще раз кажу, сам про себе скажу. Ну не рубай, купив команду, бо рубайовий не то. Це бізнес свої проблеми, повірте мені. Кажуть так, зовсім другі люди дасть такі команди. А чому на кіпрську фірму було там оформлено? Ви запитаєте її. Добре. Часто. Якісь виділені кошти на трансфери, чи команда буде формуватися з вільних агентів? З вільних агентів. З вільних, молодих, перспективних. Суть команди, розумієте, суть в чому це? Створити команду, так? Створити команду спочатку треба, а потім вже якісь ставити задачі і рішення. Сама головна задача, так як моє бачення цього, це десь виховання футболістів місцевих. Все-таки цей перший прихід до Ниви, коли ми працювали з Нивою, я знаю, з другої ліги, ми б нарахували 8 футболістів, 8 футболістів пішли в Ніву зразу. Де, значить, ми щось працювали, значить, робота проведена була. Десь таким чином працювати. Коли ми напрацюємо, побачимо, що є в нас футболісти, які вже переросли рівень першої ліги, будемо думати далі. Таке бачити. А зараз, щоб щось говорити, зараз процес становлення команди. Як плануєте завершити сезон? Не вилетіти. Не вилетіти, при тому створити якийсь боєздатний колектив. Що можна вже якісь плани складати на слідуючий сезон. Питання ще до Богдана Миколайовича, команди. Скажіть, будь ласка, а старе керівництво розрахувалось перед вами, перед футболістами, з вами по заробітній платі? У нас там дуже багато, скажімо так, засекречених виплат. Я не знаю, я думаю, що не ближче місяць-два всі вони або будуть в інтернеті, або в ПФЛ, тому що наскільки мені відомо, дуже багато футболістів ображених поїхали додому. Тому я думаю, що... Я хотів, щоб ще, щоб зрозуміло було ситуація з клубом. З 1 грудня
всі витрати, які з першого робили, так? Тут вже нове керівництво. Ми вже зробили, думаю, ми розрахувалися нове керівництво. Що стосується до першого робили, зобов'язано дали на себе старе керівництво. Яка домовленість? Першого по 15 Мукачево. Два дня вихідних. Як два? 15 ми їдемо назад, 16 вихідних, 17 збираємося, 18 тренуємося, 19 виїзд на першу ігру в Дніпро-Жоржині. Вертаємося назад і вже до червня одне й те саме. Тренування в суботу і гра. Раз в 7 днів. Є якась домовленість про контрольні поєдинки з ким? В Закарпатті ми проведемо мінімум 5 днів. Там досить пристойні умови, я їздив, дивився, ми попередньо домовились. Два поля, харчування, спаринги є хороші, тому не треба далеко вибирати, їхати десь за границю. Для нас там досить комфортно все буде. Ігри, і поля, і проживання, і харчування. Вибрали Мукачево. Це може бути Металург, Донецьк, Дубль. Це може бути Закарпаття, Дубль і основний склад. Тому що там буде якась пауза в них, вони можуть зіграти. Не знаю, 5 євро це я. Сталь Дніпродзержинськ там на зборах. І ще ряд команд першої ліги, тому що сьогодні, крім Закарпаття, більше нема куди їхати. Всі остальні команди, ті, що з Кіровара і рядом цих областей, грають на штучних полях. Ну, їм так підходить краще, вони організували і там грають. А штучне поле хорошо. Трави не краще, тому я там навіть не маю сумніву, що у нас проблем з паранами не буде. Це якраз такий період, де всі тренера вже наїрують склад і хочуть максимально його. Ми так само попередньо домовились, і нам 5 днів вже є з ким, я можу сказати, через 2-3 дні як приїду. А зараз ми де проживає, де тренується, де харчується? Харчуємося. Кафе «Марципан». Проживаємо міст Львівська 11А. Готель Нео, правильно. Тренуємося, в спортзалі тренувались і на стадіонах, які сьогодні, скажімо так, придатні для роботи з м'ячем. Не вибирали. Ті, які не кращі були, там і. Головне, сонячний момент, крім Сандро, є ще тренувські вихованці. Чотири вихованці, які будуть в команді. Далі, якщо нема, то буде. Пан Данан казав, що у нас немає якісних. Чи що? Немає. Я віру, що десь виконавців відео, для чого брати. Я віру, Віталій, що їх може нема. Але буде через було, ми підтягнемо молодих, нехай буде в своїй команді, рік-два вони появляться. Не гірше тих буде. Віталій, приїхали два з Севастополя вже у нас в команді, ну, які більш-менш відповідають. А просто, ну, раді того, що мають бути тернопільські, завтра ми будемо. На 29-му місці 17-й команди. Тебе запитається, а чого на 29-му? Тернопільські всі, а на що не відійти Тернопільські? Ти ж так само запитаєшся, і я приклад привезу років 10 чи 15 назад. Ти ж диспансер, ви знаєте, у нас в команді там Біскова, Панадзе, я там 37 років було, 6 футболістів чи 7. Я зайшов до Лобаса, і хтось із ваших колег, а що у нас всі старі, мені хочеться там, щоб були молоді. Я просто буду задав питання, дай 2 мільйони доларів. Я особисто привезу Швеції з голубими очима, 1,90 м, 7-18 років, і будуть грати, ну, на другому стадіоні. 3-0 програють, 7-0 Києву, Карпатам 10-0. Ти на який стадіон підеш? На наш чи там? Ні, на ваш. А чого? А ви виграєте, мені це подобається. І він більше до Лобаса не приходив, не задавав тобі гарних питань. Богдане, і пане Андрію, от перед вами за минулий сезон велика заборгованість? На місяцях, може? У мене особисто 7 місяців. Степан Богданович, скажіть, будь ласка, чи обговорювали з новими власниками клубу розвиток інфраструктури клубу? Чи будуть якісь робити кроки в цьому напрямку? Поки не обговорювалося, але в мене є особисті плани на рахунок це. Я десь після завершення тобі першого цього періоду, в мене є бачення побудови дитячої спортивної школи. Я займаюся там особисто, де я буду власні гроші вкладувати, мене є таке бачення. Я буду цим займатися особисто. Вони поки не було сказано, що. Будь ласка, ще будуть запитання.
Мені то дякуємо.